Росгвардейцев ебали. Росіяни жаліються через прильоти по Генічеську та Скадовську. Окупаційна влада переконує, що це крилаті ракети Storm Shadow. Попередньо удар нанесено по колишньому винному заводу, де отаборились окупанти з Росгвардії. Точних даних щодо знищених чи поранених окупантів на півдні Херсонщини поки немає. Однак реакція уцілілих красномовна. Все, халява закончилась. Вот так вот теперь Пристреляли. Горличко пляшки для росіян звузилося, логістика ворога ускладнилася і усе через точний удар по Чонгарському мосту. Окупанти зі спантеличеним виглядом вивчають уламки ракет Storm Shadow з написами французькою мовою та бідкаються через такі собі натівські витівки. Збити крилаті ракети на підступах до Криму намагалися так, що вгатили в небо весь боєкомплект свого найсучаснішого ЗРК «Панцер С-1». Цель 2 пропущена. Цель 1 уничтожена. Цель 3 уничтожена. Огонь, огонь. Ракет не осталось. Все, гони, у нас нету. Між собою окупанти фіксували збиття, але результат на полотні мосту. Фахівці ресурсу «Мілітарний» припускають, що росіяни могли збивати не крилаті ракети, а ракети-приманки, основна задача яких – відволікати на себе протиповітряну оборону під час ударів по важливих об'єктах окупантів. Тим паче уламки ракет-приманок ADM-160B у травні вже фіксували самі росіяни. Ничего не решают. Удар Storm Shadow пошив у дурні і російського міністра оборони Сергія Шойгу. Лише за кілька днів до прильоту по головній військовій артерії, що сполучає Крим з материковою Україною, він пригрозив ударами по центрах ухвалення рішень в разі застосування західної зброї по півострову. Першим уколов Шойгу окупаційний ватажок Аксьонов. Мы ожидаем исполнения возмездия министром обороны. Помста за Чонгар не вдалася. Окупанти півночі полювали на українські носії крилатих ракет Storm Shadow своїми Х-101 і Х-555. Усі знищені. Цього разу, власне, Хмельниччина відпрацювали 13 ракет знищено протиповітряну оборону, і також знищено розвідувальний дрон, який, очевидно, проводив повітряну розвідку результатів удару. Виведення з ладу Чонгарського мосту вочевидь сплутало карти росіянам. Цивільних тепер женуть через 2 пункти пропуску. Через КПП «Перекоп» пускають лише вантажівки, а через Армянськ проходять рейсові автобуси та легковики. Проте через ретельні перевірки утворилися величезні черги. Так званий суходольний коридор, який окупанти називали одним з головних успіхів війни, став на 100 кілометрів довшим. Найголовніше – це значно ускладнює доставку боєприпасів і підкріплення ворога на Південний фронт. Ба більша частина їхнього шляху проходитиме лише у 50 кілометрах від українських позицій в зоні вогневого контролю Збройних сил. Росіяни знайшли винного ледь не у всіх вибухах в окупованому Криму. Звітують про затримання озброєного до зубів 64-річного чоловіка у селі Богатир Бахчисарайського району Криму. Нібито виявили іноземні пістолети, автомат Калашнікова, гранати, боєприпаси різного калібру та навіть міни. А ще ноутбуки з десятком жорстких дисків і навіть новеньку військову форму Збройних сил України. От тільки жодного фото чи відео поки не опублікували. Бранця підозрюють у вчиненні кількох диверсій на території півострова, однак поки невідоме навіть його ім'я.
У судомних пошуках диверсантів окупанти влаштували подвійну облаву в Новопокровці Кіровського району. Першим забрали 42-річного Бекіра Дєрвішева, хоча з обшуком прийшли до його рідного брата, якого вдома не було. Поки російські силовики вештались подвір'ям, чоловік підписав, ймовірно, протокол, а невдовзі його без пояснень вивезли до окупаційної управи ФСБ. Сусіда та друга Бекіра Дєрвішева, 45-річного Делівера Мусаєва, схопили, коли він порався по господарству. Потом, единственное, начали задавать вопросы по поводу машины. Где машина, которая у нас стояла во дворе, белый Мерседес, где он, что он. Муж пошел показывать, где он находится. Мне лично они никакой информации, в общем, не давали. Потом я начала расспрашивать, что вообще случилось, в чем мы обвиняемся. На что один из них мне говорит: девушка, вы задаете слишком много вопросов. Особливо прискіпливо окупанти нишпорили в автівці Делівера Мусаєва. Буцімто схожий «Мерседес» вони помітили під час підриву залізничної колії на ділянці Джанкой-Керч у Кіровському районі 11 червня. Для перевірок і таких собі бесід Дєрвішева та Мусаєва вивезли до управи ФСБ у Сімферополі, де тримали близько 10 годин. Дізнавшись про затримання, зібралося чимало односельців. Врешті Делівера Мусаєва та Бекіра Дєрвішева відпустили лише о 1:45 ночі проти п'ятниці.